Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 17 вересня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Марка і друге послання святого апостола Павла до Коринтян. І традиційно, звісно, ми починаємо з Євангелія. Одного разу сходить Ісус на гору і призиває до себе, кого сам захотів, і відійшли до нього, і поставив 12, щоб були з ним, і щоб посилати їх проповідувати, і щоб вони мали владу зціляти від недуг і виганяти бісів. І поставив Симона, давши йому ім'я Петро, Якова Заведеєвого, та Йоанна, брата Якова, давши їм ім'я Боанергес, тобто сини Громові, Андрія, Филипа, Варфоломея, Матфея, Фому, Якова Алфеєвого, Фадея, Симона Кананита та Іуда Іскаріота, який і зрадив його. І переходимо до послання. Браття, дяка Богові, який поклав на серце Титові таку прихильність до вас, бо я його просив, але він і сам, будучи дуже старанним, пішов до вас добровільно. І з ним послали ми також брата, якого по всіх церквах хвалять за благовістя. А крім того, церкви обрали його супроводжувати нас у збиранні цих дарів, яке ми виконуємо на славу самого Бога і відповідно до вашого старання, оберігаючись, щоби не зазнати від кого нарікання про при такій великій кількості пожертв, доручених нашому служінні. Бо ми дбаємо про добре не тільки перед Господом, але й перед людьми. Ми послали з ними і брата нашого, старанність якого не раз випробовували багато в чому, і він тепер ще старанніший через велику довіру до вас. Що ж до Тита, це мій друг і співробітник у вас, а щодо братів наших, це посланці, це церков, слава Христова. Отже, перед лицем церков дайте їм доказ любові вашої і того, що ми справедливо хвалимося вами. А про служіння святим мені зайве писати вам, бо я знаю щирість вашу і хвалюся вами перед македонцями, що Ахая готова ще з минулого року, і ревність ваша заохотила багатьох. А братів послав я для того, щоби похвала моя про вас не виявилася марною в цьому випадку, але щоби ви, як я говорив, були готові, і щоб коли прийдуть зі мною македоняни і знайдуть вас неготовими, не лишилися ми в соромі. Не кажу ви, похвалившись із такою впевненістю. Тому вважав я за потрібне упросити братів, щоб вони пішли наперед до вас і заздалегідь потурбувалися, щоб сповіщене вже благословіння ваше було готове як благословіння, а не як неохочий внесок скупості. На цьому це все. Божого благословення і зустрінемось вечором.